Ґрунтові ресурси України. Ґрунтові ресурси – землі, які використовує або може використовувати людина у своїй господарській діяльності. Більша частина українських земель має сільськогосподарське призначення. Понад половину всіх земель України припадає на орні землі. За цим показником Україна випереджає більшість держав світу. Схожі показники має тільки Індія. Якщо врахувати, що понад 60% орних земель – це чорноземи, найродючіші ґрунти світу, то Україна має справжнє багатство. Рівень та напрями використання земель в Україні відрізняються залежно від природних зон. У зоні мішаних лісів зосереджено близько 28% лісів України, площа яких, на жаль, скорочується. Сіножаті й пасовища займають 25%. Орних земель тут мало. У лісостеповій зоні лісів 12%. Розорано майже 70% земель. У степовій лісів 3%. Байрачні ліси, лісосмуги. Розорано близько 80%. В українських Карпатах значні площі зайняті лісами 37% і луками. Гірські луки, полонини, використовують для випасання худоби влітку. Орні землі є в передгір'ях та на Закарпатській низовині, але це незначні за розмірами ділянки. У Кримських горах схили вкриті лісами на 32%. Гірські луки, яйли, перебувають під охороною, як і значні ділянки лісів. У передгір'ях та на південному березі Криму є невеликі ділянки сільськогосподарських земель, які використовуються під сади, виноградники, посіви ефіроолійних культур. Водними об'єктами, річками, озерами, водосховищами, ставками, каналами зайнято 4% земель. Така сама площа земель, 4%, забудована або непридатна для використання. Заболочені яри, скельні ділянки, зсуви тощо. Висока розораність, інтенсивне використання, вирубка лісів, значний техногенний вплив на земельні ресурси в Україні – через усе це необхідне впровадження заходів, що сприятимуть раціональному використанню та охороні земель. Основні проблеми, що призводять до погіршення стану та втрати земель – ерозія ґрунтів, водна і вітрова, забруднення відходами, сміттєзвалища, забруднення будівельними, хімічними, радіаційними, наслідки Чорнобильської трагедії, речовинами, забруднення пестицидами та стічними водами, виснаження ґрунтів, знищення їх унаслідок будівельних робіт, видобутку корисних копалин відкритим способом. Площа непридатних для використання земель щороку зростає на 200 тисяч гектарів. За період понад 100 років ґрунти України втратили майже 25% гумусу. Охорона та використання ґрунтів закріплені Земельним кодексом України 2001 року. Меліорація – сукупність заходів, спрямованих на підвищення родючості ґрунту та боротьбу з несприятливими процесами, що погіршують якість ґрунтів. Це зрошення або осушення певних ділянок, нейтралізація підвищеної кислотності або лужності, внесення добрив для підвищення родючості ґрунтів, очищення від механічних включень та інші. Рекультивація – відновлення земель на місцях видобутку корисних копалин відкритим способом, у кар'єрах.